Дивимося варіанти надзвичайно легких та здорових сніданків далі. Корисний сніданок допомагає не лише прокинутись, а й зміцнити імунітет, покращити продуктивність та зменшити ризик схильності до стресів. Завтрак може бути не тільки скучний і пресний, але й от такий от праздничний і полезний. Тим більше завтрак – це основний прийом пищі за день, тому не можна їм пренебрігати. Головне правило сніданку – аби він був максимально швидкий в приготуванні та ситний, аби зарядити енергію на цілий день. Одним із можливих варіантів ранкового прийому їжі, на думку Дарії, є звичайні тости з різними варіаціями начинок. Вони можуть бути як солодкими, так і солоними, з додаванням риби, м'яса, овочів та фруктів. Так, я зараз снідаю зраночку. Раніше до цього питання я відносилася не дуже, скажімо так, вальяжно і хаотично. Снідала, не снідала. Після того, як в мене виникли проблеми зі здоров'ям, я почала зранку снідати. Ні, я не снідаю. Зазвичай це чай або кава, але я вважаю, що це потрібно снідати, тому що це заряд на весь день. На думку лікарів, найкращим варіантом сніданку є різноманітні каші, що багаті на складні вуглеводи. Окрім них, зупинити свій вибір можна на молочних продуктах – йогурті чи кефірі, або ж на мюслях з чаєм чи натуральним соком. Є варіанти класні, зараз в інтернеті куча всяких різних рецептів полезних. Однозначно би я нічого не жарила. Все-таки жарена їда – це тяжела їда. Пікайте, пароварте, тушите, варіте, я не знаю, там як-то гриль робите. На думку дієтолога, приступати до ранкової трапези слід упродовж години після пробудження. Таким чином ви не тільки станете здоровішими та стрункішими, а й забезпечите собі активну та позитивну першу половину дня. Наталія Лучко, Руслан Онищенко, новини «Правда тут».